Вітаю вас в ефірі новини. Селом Озерна Зборівського району пронісся буревій. Буря, що здійнялась близько о пів на 16 в понеділок, 11 червня зривала дахи з будинків, ламала та викорчовувала дерева. На щастя, ніхто із людей не постраждав. Завдані буревієм матеріальні збитки зараз рахують. Те, що селом Озерна пронеслась стихія, стає помітно відразу ж при в'їзді у село. Фактично, вздовж усієї центральної вулиці лежать понівечені вітром дерева. Місцеві мешканці стверджують, буревій, що здійнявся близько 15:30 у понеділок 11 червня, ламав дерева, мов сірники. На місцевій фермі вітром зірвало біля 500 листів шиферу із господарських будівель. Не пощастило мешканцю Озерної Зборівського району, що живе на вулиці Нове Село, колишній Озернянський хутір, в якого через буревій на подвір'ї постраждало чи не все майно. Здійнявся сильний вітер там, з південної сторони, зразу. От, зняв дах на, скажімо так, на сараї і кусок шиферу вдарив в бокове стекло буса і повністю розбив, пошкодив двері. Потім вітер перенісся якраз на будову. Тільки було накрито все бляхою, вся будова накрита бляхою, пленкою і за одним махом практично 15 секунд. Весь дах злетів і аж туди на город полетів далі. От і все, зламало вон якраз цей дуб такий стояв, йому приблизно 100 років. І бачите, там і яблуні поламало. Із чотирьох вуликів у садку вцілів лише один. Під зірваним шифером загинуло двоє із голубів, яких розводить господар. У інших будинках вулиці Нове Село, яка у Озерній постраждала найбільше, обійшлося кількома зірваними листами шиферу. Люди внаслідок стихії не постраждали. Ні будинок культури, ні школа, ні дитячий садочок, ні лікарня не постраждали. Це дуже відрадно те, що тому, що там перебувають і діти. І в школі проходить зараз канікули, оздоровчий табір, діти знаходяться, тому відрадно те, що ніхто не постраждав, а це основне, коли люди залишаються неушкоджені і живі. А матеріальні збитки, я думаю, держава компенсує і люди своїми силами це все встановиться. У кого наслідки стихії виявилися незначними, ліквідовують їх власними силами. На компенсацію можуть розраховувати незахищені верстви населення та ті, що постраждали найбільше. Матеріальні збитки у сільській раді Озерної Зборівського району підраховують. Ми вчора виїжджали комісією на Нове Село вулицю. Там ми зафіксували все, що було дійсно завдано шкоди громадянам. І сьогодні ми зараз от закінчилася сесія. Ми всі документи збираємо, відвозимо в район. І на рівні держави це все буде відшкодовано, завдані збитки людям, які постраждали найбільше. Буревій, що пройшов Озерною 11 червня, позбиткував і у кількох сусідніх селах. А мешканці Підгаєтчини ще досі не можуть відійти від стихії, яка пройшла минулими вихідними. Тоді у селах Мужилів, Білокриниця, Новосілка, Сільце, Бронгалівка, Поплави, Старе місто та в Підгайцях сильний дощ та град пошкодили присадибні ділянки, покриття будинків, підтоплені підвали, занесені на мулом господарські двори. Люди кажуть, град був розмірами з куряче яйце. Такого буревію, каже мешканець села Новосілка Петро Гайдукевич, на Підгаєтчині не було вже 15 років. Негода розпочалася в суботу, далі продовжилася у неділю та понеділок. Сильна гроза та град пошкодили людям покрівлі будинків, вікна, двері, затопило угіддя. Потопило нас все, поступило, позмолювало городи, посадибні ділянки, пшениці побило, все повністю, так от на село засинуло. Дерева поламало все. Ходимо в гумаках, відчухуємося від того, всього вікна позабиваємо, клінками забиваємо, даємося раду, як годні. Вікна, дахи, все побіло, побіло. От перекривають люди, хто його годить. Мешканці постраждалих від стихії сіл Підгаєтського району просять допомоги у держави. Та якусь допомогу, якось, ну, держава щось видає, що вона мені. Ну, я вже не маю куди, все. Там все змолили до кінця. Щоб приїжджали, подивилися, як що.
На перехресті бульвару Шевченка і вулиці Руської у Тернополі знову утворилась яма. 11 червня близько 20-ї години, вже втретє на одному місці, де минулого тижня проводили аварійно-відновлювальні роботи, провалився асфальт. Спочатку яму огородили, а вже сьогодні встановлюють причину провалля. Розглядають дві основні версії, кажуть у Тернопільводоканалі. Цього разу рух транспорту центром Тернополя не обмежували. Нагадаю, 1 червня біля центрального універмагу міста провалився асфальт і утворилась велика яма. Комунальні служби міста вже до наступного дня яму засипали, але 5 червня через сильний дощ дорога знову провалилась. Провалля на перехресті бульвару Шевченка і вулиці Руської утворилося на тому ж місці, де попередньо минулого тижня проводили розкопки. Працівники комунальних підприємств Тернопільводоканалу та Міськшляхрембуду наразі встановлюють причину провалля. Попередньо розглядають дві версії. Перша версія, що просто відбулося під навантаженням транспорту, який рухався, поступове просідання тої розкопки, і треба її достатньо зараз знову трамбувати і ще раз заасфальтувати. Чому проводилося асфальтування, ніби тратили гроші? Тому що ми вже бачили перший варіант, коли після першого дня, коли була проведена розкопка і зворотня засипка, внаслідок інтенсивних опадів відбувається потрапляння великої кількості води, і вода розмиває цю розкопку і навпаки погіршує ситуацію. Тому десь з двох золот, кажуть, вибрали менше. Потратили гроші на асфальтування з тим, щоб вода не потрапляла в розкопку, дали можливість нормально просісти, але з розумінням того, що надалі треба ще раз потратити гроші на асфальтування. Друга версія – можливе потрапляння дощових вод через поки що не виявлену мережу каналізації. При обстеженні ями, каже Володимир Кузьма, знайшли залишки дощового колодязя. Наразі до нього роблять доступ. Коли з'ясують, звідки потрапляє в цей колодязь вода і куди вона після цього тече, буде відомо, чи підтверджується друга версія причини провалля. Допущення, в принципі, досить реальне, оскільки ми сьогодні спостерігали, що провалля невеличке з'явилося не в місці, де найбільш інтенсивний рух транспорту, а трохи збоку. І видно, що відбувається в певній мірі вимивання основи, яка є під асфальтним покриттям, з причини потрапляння дощових вод. Але вже чи потрапили ці дощові води через систему дощової каналізації, чи через те, що відбулося часткове руйнування асфальту, і вже тоді потрапили дощові води, це вже інше питання. Остаточну причину провалля назвуть після відповідної розкопки. Можливо, вона буде не настільки глибока, як у попередні рази. Продовжуємо випуск. 19 червня Тернопільводоканал може залишитись без світла, а Тернопіль без води. 3 300 000 гривень боргує Тернопільводоканал енергетикам. Причому тільки за травень борг збільшився на 825 000 гривень. Енергетики неодноразово попереджали, що при такому рівні розрахунків об'єкти водопостачання і водовідведення можуть відключити від електропостачання. Чергове відключення планували вже сьогодні, але завдяки втручанню обласної та міської влади, розумінню Тернопільобленерго, його перенесли на 19 червня. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» боргує енергетикам через те, що в Україні штучно стримують перегляд тарифів на водопостачання і водовідведення, каже Володимир Кузьма. В зв'язку з цим впродовж 3 років українські водоканали працюють збитково. Одні підприємства не виплачують зарплати, інші – податки, але в більшості не доплачують за електроенергію. Наразі «Тернопільводоканал» боргує енергетикам більше 3 млн грн. Енергетики надіслали керівництву «Тернопільводоканалу» повідомлення про обмеження електропостачання об'єктів. Якщо раніше, як правило, відключено сили більш такий залякувальний характер і стосувалося, як правило, одним корпусу чи відділу розрахунків населення, то цього разу мова йшла про припинення чи обмеження електропостачання, в тому числі на всі виробничі об'єкти, ну, звичайно, з дотриманням екологічної броні. Тобто є певний мінімальний рівень, який зобов'язана енергопостачальна організація забезпечити, але при цьому мінімальному рівні ми не зможемо нормально надавати наші послуги згідно цілодобово, як то кажуть, без перебій. Тернополяни боргують Тернопільводоканалу більше 5 млн грн. Відтак Володимир Кузьма закликає мешканців міста вчасно розраховуватися за отримані послуги. В принципі, це досить велика сума, як для нас, і вона своєчасна сплата мешканцям цієї заборгованості могла би частково вирішити наші питання з енергопостачальною організацією. Тому ми звертаємося до всіх мешканців, щоб вони щомісячно проводили оплату за надані послуги, тому що дехто там дозволяє собі платити раз в квартал, дехто раз в півроку, але все ж таки абсолютно більшість мешканців проводить щомісячну оплату.
Ми закликаємо всіх, хто ще не розрахувався, обов'язково якомога швидше заплатити, тому що це допоможе нам також розрахуватися з енергопостачальною організацією, тим самим зняти питання можливого відключення наших об'єктів від електроенергії. Відключення об'єктів Тернопільводоканалу від електропостачання запланували на 19 червня. До Дня міста у Тернополі планують відкрити нову тролейбусну лінію. Користуватися електротранспортом зможуть мешканці вулиць Володимира Великого, Леся Курбаса, Морозенка і Симоненка. Зараз працівники комунального підприємства «Тернопільелектротранс» працюють без відхилень від графіку робіт, аби лише не стала на заваді погода, каже директор підприємства. Ми планували встановлення опор, освітлення вулиці Морозенка, натягування підвісного тросу, кронштейни. Це все вже зроблено. На сьогоднішній день стоїть план – це підвісити контактну мережу і протягнути кабель живлення з вулиці Пушкіної, з вулиці Пушкіна до Симоненка. Мова про будівництво тролейбусної лінії на вулицях Симоненка, Леся Курбаса, Володимира Великого і Морозенка ведеться вже давно. Тролейбусна лінія на сьогодні прокладена лише до кільця на вулиці Володимира Великого. Оскільки проїжджа частина вузька, то тролейбуси рухатимуться вже новою лінією лише в одному напрямку. Спочатку вулицею Володимира Великого, тоді Леся Курбаса і повертатимуться вулицями Морозенка і Симоненка. За словами директора «Тернопільелектротрансу», в цьому мікрорайоні живе близько 6% усього населення Тернополя. Тож прокладання тролейбусної лінії буде вигідним підприємству. Маршрут руху тролейбусів поки невідомий. В комунальному підприємстві обіцяють, врахують думку тернополян. Висловитися з цього приводу можна на веб-сайті підприємства за адресою electrotrans.t.ua. Цього року в «Тернопільелектротрансі» планують купити ще 5 вживаних тролейбусів. А от скільки тролейбусів курсуватиме новою лінією, також ще невідомо, бо все залежить від маршруту, каже директор. Це все буде залежати від довжини кола. Розумієте, насправді, якщо ми будемо вести про дружбу, то треба тролейбусів 7-8. Якщо будемо вести мову про центр, робити короткий маршрут на кшталт там 10-го маршрута, то треба 5 одиниць. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо над цим питанням, і я думаю, що ми будемо прислухатись однозначно, що думки тернополян, тому що це наш пасажир, а пасажир, завдяки якому ми живемо. У Тернопільській міській дитячій поліклініці біля кабінетів профоглядів черги вже близько місяця. Батьки масово ведуть дошкільнят на медичні огляди. Профілактичні огляди дітей, які йдуть у дитячі садки, заплановані протягом року. Проте багато батьків хочуть, аби дитину оглянули безпосередньо перед навчальним роком, ще до 1 вересня. Минулого року у більшості оглянутих дітей медики виявили ортопедичні захворювання та проблеми з зором. Медичні огляди дошкільнят у Тернопільській міській дитячій поліклініці проводять протягом року. Проте кінець весни, початок літа – період найбільшого напливу людей, кажуть у поліклініці. Адже у вересні розпочинається набір дітей у дитсадки, і батьки вважають за потрібне привести дитину на обстеження саме перед початком навчального року. У зв'язку з цим у поліклініці змушені були змінити графік прийому у кабінетах профілактичних оглядів. Якщо раніше, в січні, в лютому, серед березня ми працювали з половини 9 до 11, то на сьогоднішній день комісію медогляд можна пройти з половини 9 до 14.00. Значить, для цього потрібно підійти до дільничного лікаря, батьки повинні взяти амбулаторну карточку, направлення на аналізи, вирішити всі питання щодо щеплень з лікарем. Далі потрібно звернутися у реєстратуру і взяти там талон на проходження медогляду. У четвер-п'ятницю можна взяти талони на наступний тиждень. Загалом кожного дня у реєстратурі видають 80 талонів. Зараз з ними проблематично, але аби не створювати великих черг під кабінетами, видавати більше не можуть, кажуть у поліклініці. Здебільшого під час проведення медоглядів дошкільнят лікарі виявляють у них захворювання. Абсолютно здорових дітей дуже мало. Здебільшого це є порушення постави, здебільшого це є порушення з сторони зору, які зв'язані з генетичним фактором, тобто передаються від батьків до дітей, які можна виявити зараз саме в цьому віці. Медичні огляди дошкільнят здійснюються згідно з вимогами Міністерства охорони здоров'я, де є перелік лікарів, огляд у яких потрібно пройти. Окрім того, коли у дітей виявляють ті чи інші захворювання, нерідко виникає потреба огляду іншими спеціалістами.
У Тернополі почастішали виклики швидкої. Вина цьому погода. Вже близько місяця вона у нашому краї дуже мінлива. То дощ, то спека, висока вологість повітря, задуха, стрибки температури, а звідси і погіршення самопочуття тернополян. Синоптики кажуть, така погода протримається ще як мінімум тиждень, а лікарі рекомендують бути уважними до власного здоров'я. Людський організм – це складна біологічна система, тож нерідко здоров'я людей залежить саме від погоди. Не всі тернополяни вважають себе метеочутливими, хоча на погіршення свого самопочуття скаржаться як літні, так і молоді люди. Взагалі не чутливо, але сьогодні от і тиск маю, і серце давить, паршиво. Особисто я не відчуваю. Погано почуваю, дуже погано, тиск піднімається, серцем погано. Я не є метеочутливою, але голова буває, що болить дуже часто і тиск стрибає. Переважно понижений або такий повишений, і не можна сказати. Через часті зміни погоди найбільше страждають люди, які мають хронічні захворювання – гіпертонію, захворювання судин головного мозку та інші. Медики закликають при погіршенні самопочуття одразу звертатися до лікаря. Самолікування може лише нашкодити. Наше Тернопілля характерне тим, що тут надзвичайно велика вологість. Це в першу чергу відображається на людях, які мають хронічні захворювання легень. Якщо вологість повітря сягає понад 90%, людський організм не справляється, йому треба допомоги. Так само люди з гіпертонічною хворобою, серебровоскулярними захворюваннями, вони в першу чергу повинні звертатись до лікувального закладу, щоб їм надали посильну допомогу. Погіршення здоров'я, втому, головний біль, підвищену пітливість зараз відчувають і люди здорові, каже Євген Голик. Це є закономірне явище, яке логічно підпливає під цю систему, коли кора головного мозку реагує на складну біологічну систему, яким є людський організм, відповідно реагує ендокринна система і інші системи людського організму. Аби організм був у тонусі, за будь-якої погоди потрібно дотримуватися здорового способу життя, кажуть медики. У цей час не можна додатково навантажувати організм фізичною роботою і шкідливими звичками. Увагу слід приділити і харчуванню. У цю пору краще їсти менше жирної їжі та м'яса, а збагатити свій раціон овочами і фруктами. Вдень потрібно випивати 1,5-2 літра води. У здоровому тілі – здоровий дух. У Тернополі триває фестиваль української сучасної анімації. У рамках фестивалю демонструють кращі мультфільми вітчизняних режисерів за останні роки. До уваги глядачів організатори, зокрема, підготували понад десяток анімацій із репертуару студії «Укранімафільм». Побачити їх можна в Українському домі «Перемога». Фестиваль українських мультфільмів розпочався 14 травня і триватиме протягом всього літа. Збірник мультфільмів саме студії «Укранімафільм» демонструватимуть до кінця червня. В липні транслюватимуть анімаційні фільми вже іншої студії – «Новаторфільм». Організатори продовжують вести переговори з іншими аніматорами. Мета – це ознайомлення юних глядачів, не тільки юних і їхніх батьків, з фільмами, останніми фільмами, які зняті на вітчизняних студіях. Тому що вже, кажу, що немає українського мультфільму, український мультфільм вже ще, він існує. І от ми з цією метою ми організували цей фестиваль. Зараз в Українському домі «Перемога» пропонують переглянути близько 10 фільмів для дітей молодшого шкільного віку та 6 фільмів для дорослих. Дитячі кіносеанси проводять у денну пору. Вартість квитків невисока – від 5 до 10 гривень для дітей та 15 для дорослих. Для дітей-інвалідів та дітей-сиріт проводять безкоштовні сеанси, тож вони тут часті гості. Я рахую, характер кожного мультика є повчальний для дитини і зрозумілий. Для дітей похід у кінотеатр на мультфільм – подія незабутня. Враження залишилися ще ті. Я прийшла і побачила тут дуже гарний мультфільм. Закоханий їжачок, він дуже полюбив золоту рибку. Там дуже голосно і смішно. Мені дуже сподобалося, тут класно. А перший бойківський фестиваль «Бойківські фестини» відбудеться у Тернополі в суботу 16 червня. Бойки нині – це найбільша етнічна група українців у Карпатах. Близько 2 мільйонів людей, які живуть на території у 12 тисяч квадратних кілометрів. Сусіди лемків і гуцулів чи не найменше представлені в сучасному інформаційному полі. Бо вони скромні, кажуть самі бойки, та фестиваль бойківський був потрібен давно.
Мета заходу – відродження і популяризація бойківської унікальної культури, тому що, проаналізувавши історію, приблизно десь за останні 650 років Бойківщина була під різними державами, в тому числі Литва, Австро-Угорщина, Польща, інші країни. Але наскільки треба було любити свій рідний край, свою батьківщину, своїх родичів, прадідів, дідів, щоби перенести через сотні років до нас унікальну бойківську культуру. Програма бойківських фестин різноманітна, кажуть організатори. О півдні 16 червня в Українському домі «Перемога» буде зустріч із тернопільським художником Богданом Ткачиком, який позиціонує себе як бойко. В обласному художньому музеї відкриють одразу дві виставки бойківської тематики – макетів сакральної архітектури Карпатського регіону України з фондів Національного заповідника замки Тернопілля та експонатів Народного музею побуту і етнографії села Саджава на Івано-Франківщині. Основне ж дійство фестивалю буде у парку імені Шевченка. З 14-ї години там діятиме наметове містечко майстрів художних промислів Тернопілля. О 17-й на літній естраді – офіційне відкриття фестивалю, а далі – концертна програма за участі гостей із інших областей. Фольклорний колектив «Бойківські переспіви» Турківського району Народного дому. З Івано-Франківська будуть представлені жіночий вокальний ансамбль «Воля». З Богородчанського району Івано-Франківської області народний аматорський вокальний ансамбль «Горлиця», вокальний дует «Чарівні бойківчанки». Окрім того, з 10 до 20 години всі бажаючі зможуть відвідати хату-музей бойківської культури, який знаходиться у місті Тернополі по вулиці 15 квітня 37А. Загалом улітку на Тернопіллі буде багато фестивалів, що приваблять туристів, каже влада. От одним з елементів нашої програми літньої – це є перший фестиваль бойківської культури, який буде називатися «Бойківські фестини», який буде відбуватися 16 червня у нас в місті Тернополі, і ми разом з вами зможемо ознайомитися ще з одною самобутньою культурою етнографічної групи, яка, можливо, десь менш представлена була в Тернопільській області до цього часу, ніж інші. Збірна України перемогла у дебютному матчі Євро-2012. Тернопільська фан-зона, облаштована на центральному стадіоні міста, зібрала близько 10 тисяч вболівальників, які прийшли спільно підтримати українську збірну та стати свідками перемоги над командою Швеції. Як вболівали тернополяни, бачив Максим Мукомело. Поєдинку збірних України та Швеції передувала гра Франції та Англії. Уже на показ цієї гри у тернопільській фан-зоні зібралося чимало людей. Втім, справді гаряче на центральному стадіоні міста стало безпосередньо перед та під час поєдинку українців. Фан-зону заповнило близько 10 тисяч людей. Мені тут дуже подобається, тут приємна атмосфера, тим більше людей сьогодні дуже багато зібралося. Чесно, я не очікував такого скупчення людей. Стадіоні краще, на стадіоні набагато краще, емоції. Обстановка дуже гарна, дуже весело. Супер. Досить гарний хід зібрати людей, які дійсно хочуть поболівати. Просто чудово. Все, атмосфера, настрій. Навіть надіюся, що і гра сподобається, щоб наші зіграли, наші забивали. Емоції шалені. Тобто є атмосфера. Приємно вболівати. Приємно вболівати, коли команда виграє. Збірна України своїх вболівальників не підвела. За рівної гри, пропустивши у другому таймі гол від шведів, українці не знітилися і в результаті два забитих м'ячі у виконанні Андрія Шевченка принесли команді таку бажану перемогу. Фан-сектори, вболіваючи за українців, не замовкали весь матч, пускали трибунами хвилі. Не менше третини поєдинку вболівальники провели на ногах. Дуже прекрасна суперкоманда! Україна вперед! Краще треба завжди вірити в свою команду, і тоді вона нас не підведе. Ще вона спаситель є, бажає! Шевченко – чемпіон. Шевченко – наш герой. Атмосфера на Тернопільському стадіоні просто нереальна. Болівальники на фан-зоні побачили першу перемогу України в історії на чемпіонаті Європи. Максим Мукомело, Антон Киричук, спеціально для ТВ4, головного медіапартнера Тернопільської фан-зони.
На цю годину вся інформація. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 13 червня. Я прощаючись, бажаю вам гарного вечора. Дякую, що з нами. До побачення.